10 квітня 1710 року в Англії вступив в силу статут королеви Анни – перший в історії закон про авторське право. Згідно з цим документом, автор отримував можливість продати право користуватися своїм рукописом на 14 років. Після закінчення цього терміну це право поверталося до автора, і він міг ще раз продати його на такий же термін. У 1814 році в Гісенському університеті отримав ступінь доктора філософії 13-річний Карл Вітте, який став наймолодшим доктором наук. Ще нікому не вдалося побити його рекорд. У 1833 році вперше почалося виробництво сірників. Винахід приписується німецькому хіміку Камереру, якому вдалося скласти фосфор масу, легкозаймисту, притерті у будь-яку шорстку поверхність. Цей винахід придбали віденські фабриканти Ремер і Прешель, які вперше стали виготовляти сірники фабричним шляхом. На території нашої країни перші фосфорні сірники з'явилися через декілька років і коштували 1 рубль сріблом за 100 штук. У 1849-му американець Волтер Хант запатентував безпечну шпильку. Права на її використання були успішно продані за $400, щоб сплатити $15 боргу. В ті часи патент не завжди захищав винахідника. Вже восени того ж року британець Чарльз Роулі запатентував аналог шпильок у себе на батьківщині. Тому тепер у всьому світі цю шпильку називають англійською. У Миколаєві 10 квітня 1879 року народився дослідник Арктики, гідрограф і геодезист, інженер-віце-адмірал Всесоюзного географічного товариства Микола Матусевич. З 1911 по 1931 керував гідрографічними роботами на півночі. Його ім'ям названі затока і ріка на архіпелазі Північна Земля.